Під час свого візиту до Смілянської центральної дитячої книгозбірні черкаська авторка чудової книги «Маня і Різдво» Анастасія Шульга занурила учнів 3 та 4 класів школи номер 11 у захопливий світ пригод «Такси Мані». На запрошення бібліотекарів пані Анастасія приїхала, щоб презентувати школярам свою книгу, яка користується неймовірною популярністю серед читачів. Коли Маня ввійшла до кухні, кухарка Єті, як завжди, усміхнулася і привітала її, прохрипівши щось так шкалт. «Привіт! Рада тебе бачити!» Узагалі-то, уперше побачивши Єті, Маня дуже злякалася. Воно й не дивно, бо Єті була сніговою людиною. Тіло двометрової жінки вкривала густа, ніби трава на газоні, шерсть. Ніс у неї був видовжений, як у качкодзьоба, а губи нагадували ниточку. Але насправді Єті виявилася дуже доброю і дуже самотньою. «Я залишилася зовсім сама», – жалілася вона Мані. Якби Єті відчула з ким-небудь духовну близькість, вона стала б значно щасливішою. «Я б також стала щасливішою, якби з'їла хоч трохи риби», – повернулася думками до реальності Маня і сказала про це кухарці. «Риби», – зраділа Єті, – «я тільки-но приготувала рибу». Вона запросила Маню за стіл, зав'язала їй серветку, аби та не обляпалася, і поставила перед нею дві тарілки. На одній лежав шматок вареного хвоста, а на іншій – звичайний оселедець. «Це що?» – Маня запхала носа в тарілку з хвостом. «Хек!» – прохрипіла Єті. «Хек?» – скривилася Маня і посунула тарілку. «Ні, дякую, щось мені перехотілося їсти». «Теж мені», – думала Маня, залишаючи кухню. «Хай самі їдять того пхека! Чи я собі риби не наловлю? Он яке озеро у Фесбурзі! Мабуть, більше за всі озера у світі». Маня мала рацію, то дійсно було найбільше у світі озеро. Маня добре пам'ятала про його чарівну властивість. Фесбурзьке озеро ніколи не замерзало, а ще в ньому водилися всі різновиди риб, які тільки існують. Учасники заходу не лише слухали уривок цієї захопливої історії, але й отримали можливість особисто поспілкуватись з авторкою. Разом грали в шаради, відгадуючи героїв з книжки, та провели своєрідну вікторину. Зустріч вийшла теплою, а цікаві пригоди «Такси Мані» надихнули юних читачів на подальше вивчення світу літератури та мистецтва. Наприкінці заходу відбувся обмін подарунками. Діти підготували для авторки пісню, а Анастасія подарувала дитячій бібліотеці примірник книги «Маня і Різдво».